Сьогодні день нашого концерту. Нагадаю, ми прилетіли до Норвегії як музичний гурт «Фолькнери» для участі у фестивалі. Сьогодні вітер послабився, але зате йде дощ. Ось так от тут міняється погода. Зараз йдемо підключати апаратуру, пробуватися і прогнати програму. Це місце нашого виступу, і, як завжди на подібних заходах, за кілька годин до концерту відбувається налаштування та перевірка звуку на сцені, або, як кажуть музиканти, саундчек. Саундчек відбувся, довгий був цього разу, бо сьогодні такий дощ, з усіх сторін все прокапує, закапує. А зараз нас звукорежисер везе до хати, бо нереально просто йти під дощем. І будемо вже готуватись до концерту, відпочивати, мейкапитись, одягатись. Увечері шалаш біля порту був повен людей, і ми зіграли наш годинний концерт. Фестиваль тривав ще кілька днів, і ми продовжували досліджувати острів. Зокрема, відвідали 2 його храми. Перша церква, головна на Трені, знаходиться одразу біля порту. Сюди ми потрапили разом з багатьма іншими гостями фестивалю. Проте прийшли всі не на службу Божу, а як в екскурсійну точку збору, де організатори фестивалю робили оголошення, анонси та трохи розповідали про острів. Ми думаємо, що таке використання приміщення храму не лише як Дому Божого, а ще й як клубу є доволі поширеним в Норвегії. Найперше, що привернуло нашу увагу в цій церкві – майже повна відсутність ікон та християнської символіки. Натомість вразила присутність моделі рибальського човна, що наче пропливав над прихожанами. У нас склалося враження, що це взагалі головний об'єкт у храмі. Тут варто згадати, що ми знаходимося в давньому риболовецькому поселенні та ще й у відкритому океані. Саме на Трені були знайдені риболовні гачки періоду кам'яної доби, найдавніші у Норвегії. Тож зрозуміло, що в такому місті морська тематика мусила залишитися домінуючою, навіть з приходом християнства. І ця наша здогадка підтвердилася в іншому храмі. Ця красива церковця вважається каплицею, бо є доволі маленькою і знаходиться поза населеним пунктом. Довкола неї лише фантастичні види скандинавської природи. Погода була штормова, але всі прийшли сюди, аби послухати лекцію з історії Трени. Det som nærmest alle påstår er identisk med den fiskekroken vi ser i dag. Det er det helt unike med den.
А на сам кінець ми всі разом здійснили маленький перформанс. А у нас на йолиці є козило йобочки, а у нас на риночку є козило віночко, є. Split. Дуже цікаво оформлена ця церква, тому що тут замість таких звичних нам ікон святих, тут все морська тематика, човни, рибалки, мореплавці. Тобто тут скрізь в основі море і життя людей на морі. Після церкви був колективний обід. Ще одне відкриття в Норвегії. Вже другий день, другий раз ми їмо тут такий суп, який їли в Південно-Східній Азії, зокрема в Таїланді. Там це називалось жовте карі, ну ще є там зелене і червоне. Але що цікаво, тут нам норвежці кажуть, що це традиційний норвезький суп. Тобто тут звично в цих місцях робити ось таку от південноазійську страву. Вона досить гостра тут. І ще одна подія відбулася в суто скандинавському закладі – в сауні, а саме лекція з історії віскі з дегустацією. Тут знову всі трохи поімпровізували. На цьому фестивалі, на цьому маленькому острові будь-яке дійство відбувається в різних локаціях. Наприклад, вчора ми мали концерт в Шалаші, там вже відбувалися ще якісь дійства. Сьогодні в день вони говорили норвезькою мовою, якусь там лекцію, щось розповідали в церкві на горі, і там же ми виконали пісеньку невеличку. Щойно в бані була лекція про віскі, і чоловік, який має свій завод віскі, він розповідав про віскі, потім відбувалась дегустація, і знову ми там трошки поспівали. А зараз ми на поромі, і тут буде відбуватися дещо. А саме на другому поверсі буде концерт місцевої співачки Джіл, яка, до речі, з сусіднього острова. Ну, а потім тут, внизу, вон столи накривають, буде вечеря. Класно. Це я щойно скуштувала докупи ікру і лівер якоїсь риби. І насправді тут десь 60% цього столу – це рибні страви, риба в усіляких її формах, яких вони тільки могли придумати або подати на стіл. Це надзвичайно смачне. І що цікаве, навіть принесли джем. Ми спитали, а як ви його використовуєте? Вони кажуть, їмо з риби джем і риба. В останній вечір фестивалю на сцені в Шалаші виступав ще один гурт.
І от прийшов час покидати прекрасний острів Трена. Ми поверталися тим же морським шляхом, однак цього разу був ранок, і ми змогли більше насолодитися неймовірними видами. Ми знову в Бодо. За цей час весь сніг зник. Натомість прийшло сонечко, але стало холодніше. Нижче нуля. В Бодо ми знову провели кілька годин перед посадкою на літак. І це не просто кафе в Норвегії, це кафе в бібліотеці. І тут є все, що захочете, і навіть спеціальні ігри для дітей, аби вони могли розважатися, коли їхні батьки п'ють чайочок, чи радше сьорбають чайочок. Або сніг. В столиці Норвегії, як і минулого разу, була пересадка з кількагодинним проміжком. Наш Маркусь такий трохи скажений в аеропорту, тікає весь час. Біжить, нічого не бачить. Добре, що є цей такий дитячий майданчик у вигляді одного літака, і тут всі діти скупчилися, доріють. Щоправда, нагодувати його зараз нереально, мушу тут сидіти, доганяти його і підгодовувати. Все для того, аби діти мали якісь розваги, аби вони не плакали, не бушували, не втікали від батьків. Ось, наприклад, тут є такий куточок для дітей, де можна зробити собі рукавички і розмалювати лице. Дівчатка розмальовують обличчя діткам. Вони собі вибирають візерунки. Маркусик от квіточку обрав, тепер в нього на лиці квіточка. І рукавиці зробив. Куди наша команда прямує далі, розповімо в наступному випуску. Хочете дізнатися про це першими? Для цього просто натисніть кнопку «Підписатися» на YouTube-каналі «Двоколісні хроніки».